Ранок вдома розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем. Цей ранок разом з вами проводимо ми Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. За роялем маестро Руслан Шикюров. На кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку. Доброго ранку. Що сьогодні приготуємо? Сьогодні приготуємо піде з телячим фаршем, а потім приготуємо курячі ніжки з паніровці. Піде це, типу... Це піріг. Піріг, да. Пиріг. Пиріг. Ну, я вже не можу дочекатися, коли ми дістанемося кухні, але попереду у нас багато іншого цікавого. Дізнаємось думку психологів про різні види тривожної реакції психіки на повітряну тривогу. Познайомимося з різними незвичайними бізнесами ветеранів і переселенців. Та з творчістю арт-дуету з культурного десанту. А ще з'ясуємо, чи дієві вітамінні патчі. Ну і, звісно, будуть гості у студії. Вони розкажуть про нюанси юнісефської програми для підлітків і молоді «Upshift Ukraine». Та про нову книжку щодо гуцульських міфів і життя. Та ще, це не все, плани у нас грандіозні. Але перш ніж почнемо їх реалізовувати, подякуємо Збройним силам України. На календарі 30 січня, саме цього дня 1930 року, народився один з найвідоміших дитячих письменників світу – батько Тереодорів з Васюківки. Всеволод Нестайко. За 55 років літературної діяльності письменник створив більше як 30 повістей, романів і збірок оповідань. Його книжки перекладені 20 мовами світу. За родинною легендою Нестайків, мати народила Всеволода у перерві між читанням ремарка. Тож бердичівський акушер, котрий приймав пологи, привітав її словами: «Мадам, у вас, здається, з'явився письменник». О, любов до літератури всотав з молоком матері, по-іншому і не скажеш. Та передав її всім своїм маленьким читачам. Про інших відомих іменинників і визначні події цього вівторку в нашій рубриці «День в історії». Я не найрозумніший хлопець у світі, але вмію обирати розумних працівників, казав про себе один із найвидатніших політиків США Франклін Рузвельт. Він народився 30 січня 1882 року. Рузвельт очолив країну 1933-го, коли вона переживала небачену економічну кризу та зумів вивести США з так званої Великої депресії. Саме під його керівництвом Сполучені Штати стали однією з найпотужніших держав у світі. Франклін Рузвельт – єдиний в історії США президент, котрий обирався на 4 терміни. Цього дня 1930 року народився український майстер казки Всеволод Нестайко. «У дитинстві в мене не було дитинства. Вихід був один – стати дитячим письменником», – казав він. Одна з найвідоміших його книжок – трилогія «Тореадори з Васюківки». Цю історію перевидавали більш як 30 разів, внесли до особливого почесного списку Андерсена, а ще книжка стала першим романом-бестселером української літератури. Січня 1969-го на даху лондонського будинку відбувся останній виступ гурту «The Beatles». Виступ був секретним, утім під будівлею зібралося чимало шанувальників ліверпульської четвірки. Були й незадоволені мешканці, які викликали поліцію. Виступ «The Beatles» тривав 42 хвилини. Музиканти зіграли 5 пісень, а декотрі навіть кілька разів. Фрагмент концерту ліверпульської четвірки на даху увійшов до документального фільму «Let it be». 32 роки тому Україна стала повноправним членом ОБСЄ – найбільшої регіональної організації, яка займається питаннями безпеки та співробітництва. Мета ОБСЄ – це збереження миру і розвиток демократії на європейському континенті.
30 січня – День спеціаліста військово-соціального управління ЗСУ. Робота психологів і соціологів в армії дуже важлива. Вони допомагають підтримувати бойовий дух воїнів та бити ворога, який напав на Україну. А яким буде 30 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.